У головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області відбулася селекторна нарада, на якій підписали меморандум між Радою ветеранів України та при Міністерстві у справах ветеранів України, а також голів інших громадських організацій. Підписання документу відбулося з метою виконання плану заходів щодо популяризації та розвитку пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення добровільної та місцевої пожежної охорони, у тому числі в складі центрів безпеки в територіальних громадах у 2022 році. Підписання меморандуму відтепер дає змогу взаємодіяти підрозділам ДСНС та Центрам безпеки територіальних громад та більш ефективно запобігати і ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій на території Дніпропетровської області. Дуже приємно, що Державна служба з надзвичайних ситуацій звернулася саме до ветеранів російсько-української війни з таким проєктом. Це навіть, самий масштабний проєкт, який за роки незалежності між ветеранами та державою.